Жовтень-листопад для школярів та педагогів Білгород-Дністровського – напружений період. Вони беруть участь в міських та всеукраїнських учнівських олімпіадах з навчальних предметів. Наразі триває другий етап. На даний час пройшли олімпіади з фізики, англійської мови, екології, біології, хімії, астрономії та російської мови. Прийняли участь в ньому 274 учні загальноосвітніх навчальних закладів. Також до нас приєднались ще студенти перших-других курсів професійного будівельного ліцею міста Білгород-Дністровського. Далі ті, хто стане переможцем на міському етапі, буде представляти Білгород-Дністровський на обласному рівні та згодом на всеукраїнському. Окрім цього, 3 листопада пройшов міжнародний мовно-літературний конкурс учнівської та студентської молоді імені Шевченка в рамках Дня української писемності та мови, в якому взяли участь 63 учні 5-11 класів. Переможцями визначено 7 учнів. Нагороджено дипломом першого ступеня, 8 учнів нагороджено дипломом другого ступеня та 10 учнів нагороджено дипломом третього ступеня. Учні, які нагороджено дипломом першого ступеня, представлятимуть наше місто в області. А 17 листопада планується проведення міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. В ньому також будуть випробовувати власні сили юні городяни. За заявками навчальних закладів прийматимуть участь 32 учні 5-11 класів. За результатами конкурсу учні, які займуть перші призові місця, які будуть нагороджені дипломом першого ступеня, будуть так само представляти наше місто в області. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.